Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Головний кошторис країни депутати винесли на голосування вже близько півночі. За проголосували 273 народні обранці. В цьому бюджеті уряд запланував підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати. Найбільші видатки з кошторису планують виділити на оборону – більше 165 мільярдів гривень, на освіту – 217 мільярдів 500 мільйонів, а ще на ремонт доріг передбачено майже 47 мільярдів гривень. До того ж, як взяти це до бюджету. Депутати продовжили мораторій на продаж сільськогосподарських земель ще на рік, до 1 січня 2019-го. Також ухвалили поправки до податкового кодексу і підвищили собі зарплати, прирівнявши її з міністерськими.